хотів би зробити пояснення щодо ситуації із екстрадицією громадянина Тумгоєва з території України. Ця ситуація має дві складових – юридичну і морально-політичну. Враховуючи накал страстей, якими маніпулюють в політичних цілях, я би почав саме з морально-політичної. Чи правда про те, що Генеральна прокуратура України екстрадувала до Росії учасника антитерористичної операції Україно-Російської війни? Ні, неправда. За два роки процесу над Тумгоєвим, який розшукується по червоній карті Інтерполу, за участь у міжнародно визнаній терористичної організації ІДІЛ на території Сирії, про що він особисто підписав протокол «Момент затримання». Ним, його адвокатами або його побратимами не було повідомлено ніколи за два роки про ймовірну його участь в будь-якому з добровольчих батальйонів або Збройних сил України. До самого завершення дворічної епопеї екстрадиції ймовірного члена терористичної організації з території України жодних заяв про участь у тому чи іншому добровольчому батальйоні не надходило. Більше того, після зміни запобіжного заходу приблизно рік тому, коли пана Тумгоєва суд за погодженнями з прокуратурою звільнив під варти до завершення екстрадиційного процесу, він, згідно технічних даних українських спецслужб, перебував за 30 кілометрів вглиб від Маріуполя, вглиб української мирної території, лише менше, ніж тиждень, декілька разів. Тому про будь-яку участь фактично в АТО пана Тумгоєва ми дізналися лише із заяв його нібито побратимів уже після завершення дворічного процесу. Ставлю під сумнів таку участь, адже декілька років тому указом президента України і законом України врегульовано можливість війни на боці України іноземним громадянам. Це робиться виключно на контрактній формі. Хочу нагадати, що рік тому аналогічна ситуація із громадянином Грузії, паном Гіві Цвадзе, також була. Він був затриманий і міг бути виданий до Грузії в порядку екстрадиції. Але до нас в Росії, припрошу. У нас надійшла лист на моє ім'я від батальйону «Київська Русь», в складі якої, спочатку разом з якою, потім в складі якої воював грузинський легіон, про те, що пан Цвадзе брав участь у російсько-українській війні в складі спочатку добровольчого підрозділу, а потім підписав контракт і перейшов на службу Збройних сил України. Саме на підставі цього я вчинив резолюцію, на якій написав пану Єдіну, прошу врахувати про формування позиції в суді. Наша позиція тоді була публічною, і я хочу сьогодні до всіх, хто обурений маніпуляціями навколо ситуації з Тумгоєвим, підтвердити офіційну позицію Генеральної прокуратури і мене як Генерального прокурора. Будь-хто із суб'єктів міжнародного розшуку, хто воював на Україно-Російській війні, має відповідні документи, свідчення побратимів або командирів, не може бути виданий до Російської Федерації. Це аксіома, яку ми підтримуємося вже з моменту прецедента Гії Цвадзе з Грузинського легіону. Тому я вважаю особливо важливим підкреслити, що до всіх друзів України іноземного походження, які зараз мають контракти із Збройними силами України, я маю на увазі білорусів, італійців, росіян, азербайджанців, громадян інших країн, їхній контракт є беззаперечною підставою для відмови у будь-яких екстрадиційних процедурах щодо інших країн. Стосовно тих, хто раніше воював добровольцем, до введення в дію закону про контрактну форму, їм також рекомендую мати при собі документи командирів, побратимів, бойові розпорядження, ну або перелік військової частини завіреним відповідним чином. В будь-якому разі, на будь-яких ймовірних процесах, я не можу їх виключати, заява про те, що людина воювала
на фронті за Україну є підставою для чіткої державницької позиції прокуратури. Жодної видачі ворогу того, хто воював за Україну. З іншого боку, ми не можемо дозволити маніпулювати святими почуттями учасниками АТО. Перетворювати Україну на відстійник кримінальних елементів, які масово заїжджають з Росії до нас, ми також не маємо права. Тут є дві юридичні складові. Перше. Якщо ми хочемо, щоб весь світ переслідував терористів ЛНР, ДНР, які воюють з Україною, ми мусимо першими дотримуватися усіх міжнародних угод про протидію терористичним організаціям, зокрема ІДІЛ. До цього нас закликають наші союзники Сполучених Штатів, Європейського Союзу і взагалі відповідальність за міжнародний правопорядок. Друге. Останнім часом, за даними міністра внутрішніх справ України, заїжджають сотні кримінальних елементів, які засуджені на території Російської Федерації, зокрема ті, які називаються виборами в законі, яких масово звільняють із таборів відбування покарання в Росії з однієї умови – їхати в Україну, організовувати крупні банди кримінального гатунку. В цих обставинах ми вважаємо за правильне екстрадувати їх назад до Російської Федерації. Ще раз, перетворити Україну в накопичувач кримінальних елементів вважаю неприйнятним. Хочу нагадати для всіх, хто, можливо, забув. Вторгнення Росії в Крим, а потім на Донбас, починалося з сприяння кримінальних організацій, що знаходилися на території України. Так було і з Гобліном в Криму, який зараз називає себе прем'єр-міністром. Так було з бандами на Донбасі. Саме вони відкривали першими ворота до української території. Тримати тут російських кримінальних елементи ми не вважаємо за можливе. Крім того, до відома тих народних депутатів, які розігрівають і поширюють маніпуляції по справі Тумгоєва, саме на їхній відповідальності є законодавче регулювання цієї ситуації. Я також вважаю за можливе припинення будь-яких екстрадиційних видач по певним категоріям статей до Російської Федерації, які не будуть стосуватися вбивць, гвалтівників, розбійників, грабіжників, терористів, але ймовірно розшукуються Російською Федерацією з політичних причин. Хочу окремо наголосити, у справі Тумгоєва Європейський суд з прав людини відмовив його захисту в зупинці екстрадиції з політичних причин через те, що він може бути підданий катування або смерті на території Російської Федерації. Таке звернення розглядалося Європейським судом. Він зупинив екстрадицію, але пізніше, ще в кінці 2016 року, постановив відмовити захисту Тумгоєва і визнати екстрадицію такою, що може бути здійснена. Без небезпеки для життя і здоров'я Тумгоєва. Тим не менше, з огляду на заяви про ймовірне жорстоке поводження із ним на території Російської Федерації, вже сьогодні наше консульство отримало вказівку відвідати його у відповідному закладі, де він утримується, і буде це робити регулярно, тому що ми маємо на це законні підстави згідно міжнародних зобов'язань. От, власне, все, що я хотів сказати, окремо підкреслюю. Я не тільки як генпрокурор, а як батько-добровольця гарантую, що будь-яка людина, яка воювала за нашу країну на фронті і має на це відповідні підтвердження, буде захищеною силою української держави. Але маніпулювати цим для того, щоб залишати, накопичувати на території України десятки і сотні кримінальних, в тому числі терористичних елементів, мені не дозволяє ні моя посада, ні мої переконання. Дякую. Більше додати, що у разі виявлення нами нелюдського поводження до Тумгоєва або, не дай Боже, застосування до нього якихось тортур, це обов'язково стане підставою для складення до Європейського суду з прав людини позову відносно Росії. І, як ви самі дуже добре розумієте, навіть поява такого позову унеможливить будь-яку екстрадицію до Російської Федерації з будь-якої цивілізованої країни цього світу. Затримання пана Тумгоєва відбувалося за рішенням Інтерполу, так звана червона картка, тобто рішення про його затримання задля екстрадиції є обов'язковим для всіх держав-учасників Інтерполу. Я, звичайно, знаю про серйозний вплив в цій організації Росії, але тим не менше ми є учасниками міжнародної
угоди про виконання доручень Інтерполу. Якщо ми хочемо, щоб Інтерпол затримував наших розшукуваних, ми не можемо першими чинити якось інакше. Ми затримали пана Тонгоя. Певний час він був навіть під арештом. Після того ми змінили запобіжний захід. В цей момент, насправді, він мав усі можливості виїхати в третю країну протягом 2 років. Або заявити про участь у війні і надати цьому свідчення протягом 2 років. Але нічого з цього не було зроблено. Тому ми мусили діяти по процедурі, згідно рішень судів, згідно спільного рішення Антитерористичного центру Служби безпеки України, Міграційної служби МВС, Державної прикордонної служби і ГПУ, які йшли по міжнародно встановленій обов'язковій для нас процедурі. Я вважаю, що за 2 роки було достатньо часу для захисту, для колег і друзів, власне, для самого Тумгоєва, щоб хоча б один раз відповісти на запитання головуючого в суді. Чи бачить він якісь причини, які перешкоджають екстрадиції? Він завжди казав, що він боїться за своє життя. Ця причина була скасована рішенням Європейського суду з прав людини. Про іншу причину, як, наприклад, участь в добровольчих батальйонах, він ні разу на суді не заявляв. Тому в даному випадку для нас він був одним із людей, яких за кримінальною статтею розшукує міжнародна організація згідно міжнародної конвенції, а саме Інтерпол. Ще одне, довідомо, можливо. Насправді це не якийсь страшний прецедент. Насправді видача злочинців з України в Росію і з Росії в Україну відбувається і зараз, звичайно, на зовсім іншому рівні, ніж до війни, але приблизно 100 осіб щороку передаються із країни в Київ. Як, наприклад, убивця нашої відомої спортсменки був переданий з Росії в Україну, як, наприклад, ми передаємо туди інших кримінальних елементів, зокрема, розшукуваних по підозрі в скоєнні злочинів проти особи, тощо. Це не є якимось особливістю моменту. Але це не було такого резонансу виключно через те, що через 2 роки процесу, після завершення екстрадиції, раптом вичерпалися всі правові механізми і вирішили вдатися до, з моєї точки зору, аморального спроби розколоти суспільство, говорячи про те, що пан Тумгоєв був добровольцем. Для цього на це нема жодних підстав. Я маю офіційну відповідь від Збройних сил України, від Міністерства внутрішніх справ. Зрештою, сам Тумгоєв, його захист, його друзі рідні жодного разу до екстрадиції про це не заявляли. Тому вважаю, що 2 роки було достатньо для зміни ситуації, якби вона була дійсно реальна. Я навіть не збираюся акцентувати питання на матеріальних збитках завдані будівлі. Це нічого порівняно з тим, що намагаються маніпулятори завдати збитків єдності країни. Ще раз хочу сказати, в цьому кабінеті, в цьому приміщенні працюють люди, які захищають наших військовослужбовців від будь-яких посягань Російської Федерації. Перепрошую, саме тут ми розбираємося, як захистити тих, кого на території Російської Федерації хочуть звинуватити у воєнних злочинах. І саме тут ми завжди знаходимо, як це зробити. Завжди. Від Гійця Свази з грузинського легіону, про якого я казав, до вищого керівництва Збройних сил України. Всі вони знаходять тут підтримку і захист. Тому спроба оголосити ГПУ органом, який співпрацює з ФСБ, є ганебним. І, звичайно, це найбільша проблема для єдності суспільства. Я повністю відкидаю ці звинувачення, але закликаю людей просто включити логіку. 2 роки екстрадиційної процедури, із них рік пан Тумгоєв знаходився без позбавлення волі, було досить, щоб навести хоч один аргумент його участі в Україно-російській війні. Якщо таких аргументів немає, ми маємо діяти по закону, бо хочемо, щоб з нами вчиняли так само.